Прилуки защедрували. Незмінні традиції на щедрий вечір співати обрядових пісень та дарувати найкращі побажання у їх словах зібрали чисельні колективи міста на фестивалі «Защедруємо нашій господині, славній Україні». Серед наймолодших учасників вихованці вокальної студії «Артист» розповіли, яку пісню обрали та як готувалися до фестивалю. Ми співаємо пісню «Бог все рождає», так як це українська національна пісня. А ми готувалися до цього свята, до цього фестивалю. Не дуже довгий час. Ми всі разом зустрічалися в студії «Артисти», майже щодня займалися по часу. Ансамбль «Вербиченька» – один з найдосвідченіших народних колективів міста. Його представники запевняють, що подібні концерти – це можливість поділитися своїм досвідом з підростаючим поколінням. Ми багато чого вже навчилися за свої роки і передаємо наступним поколінням, щоб діти вчили, щоб наша Україна процвітала і не забувала наших традицій, наших колядок, наших щедрівок. Ошатна ялинка, українські народні обрання, виконання щедрівок – усе це створювало святкову атмосферу у дусі старовинних традицій. За участь у фестивалі творчі колективи міст отримали дипломи від міської ради. Загалом було вручено 26 нагород. Любі наші прилучани, білочубі й чорноброві, будьте ви завжди здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, ви живіть у дружбі і мирі, і на радість своїй родині, і на славу Україні. Хай щастить усім, ні в року, в кожен день нового року. Святом вас!